Бойовий снаряд був замінений на пляшку води. За вагою вони приблизно однакові. Щоб доставити воду, це треба знизитись буквально до рівня людей. В загальному нашому військовому доступі з'явилася інформація, що люди потребують допомоги. Аеророзвідка – це виявлення позицій ворога, того, що ворог відходить далі в тил. Течія дуже потужна. За 2 години рівень води піднявся від середини першого поверху до даху 2-го поверху. На тому березі це, ну, це жах, це просто катастрофа. Усім привіт! Це чергова серія подкасту «Човен», де ми говоримо з людьми, яких рятують, і які рятують людей в Херсонській області після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Сьогодні говоримо з прикордонником з позивним «Санта», тим самим прикордонником з аеророзвідки, який направляє свій дрон на окупований лівий берег Дніпра і скидає людям воду та їжу, такі необхідні зараз. Люди на окупованому лівому березі у гуманітарній катастрофі. Їм немає що їсти та пити. Вони заблоковані водою з річки, щоб не потонути, сидять на дахах домівок під палючим сонцем. Евакуювати їх складно. Росіяни не вивозять людей і обстрілюють нас, тих, хто намагається до них припливти. Відео, де Санта кинув пляшку води жінці, яка вилізла у вікно на даху, набрало мільйони переглядів. Це мати 2 дітей. Санта 3 рази літав до неї і приносив воду, а потім показав рятувальникам з правого берега, який ми контролюємо, як до неї припливти, і допоміг евакуювати. Її з 2 дітьми та ще 11 людей вивезли. Зараз вони у Херсоні. Санто, вітаю тебе. Ми пишемо підкаст ранком 9 червня. Ти зараз на чергуванні. Розкажи, ти вже робив виліт? Що ти бачив? Вода підіймається чи вже якось зупинилася, сходить? Доброго ранку. Звичайно, ми працюємо зі сходом сонця і до заходу сонця. І як вода? Що ти можеш описати? Які погодні умови? Погодні умови на даний час дуже складні. Сьогодні вони повідомляють, що буде ще тяжче. Тому наразі думаємо, що робити, як продовжити нашу роботу. Дуже сильний вітер, правильно? Так, вітер дуже сильний, східний вітер. Не знаю, інколи навіть краще працювати, коли він тобі або на зустріч, або в спину. Йому якось ще можна. А куди ти сьогодні літав? Що ти бачив? Ти людей бачив? Людей на сьогоднішній час, ну так, бачив, але люди в Олешках, в центральній частині, там такого глобального підтопу немає. І вже за 2 доби цивільне населення, воно якось згрупувалось, тобто люди допомагають один одному, човнами по воді доставляли до непідтоплених місць. І наразі вони перебувають там. Є окремі будівлі, де знаходяться люди на дахах. До них немає змоги дістатися ні цивільному населенню, ні тим паче нашим рятувальним службам. Тому що це вже в глибокому тилу. Там є ворог, і це дуже складно. А ти можеш долетіти до них і кинути їм воду чи щось таке? Чи це дуже велика відстань? Щоб доставити воду, це треба знизитись буквально до рівня людей. Загалом сама аеророзвідка, чому вона якби і має назву аеророзвідка, тобто це від 500 метрів над рівнем землею. Тобто сучасне обладнання, дрони, камери, вони дають змогу робити збільшення зображення. Тобто ти знаходишся фізично дуже високо і маєш змогу проводити розвідку. Щоб опуститися прямо до людей, ймовірність втрати самого дрона десь 99%. Ну, можливо, вони тебе бачать і таким чином якось розуміють, що ми про них пам'ятаємо, намагаємося їх врятувати? Ні, основна, як переважна більшість населення, вони вже в центральній частині, ну, як можна сказати, умовно у безпеці. А оці віддалені точки бачать, вони 100% мене не бачать. Те, птаха роздивитись в небі на висоті великій, то неможливо. А от ця жінка, яку ти врятував, розкажи про неї. Як ти ж з ними вже побачився, да, із дітьми, із цією жінкою. Розкажи, як ти дізнався, що їм потрібна допомога. Я знаю, що дуже складно було скинути їм воду, ти 3 рази літав. Як тобі це вдалося? І ну, що вони взагалі тобі розповідають про перші дні потопу? Ну, у нас є закриті канали передачі інформації.
І от в загальному нашому військовому доступі з'явилася інформація, що люди потребують допомоги. Тобто фізично не я їх помітив. Але наш екіпаж один із перших, хто просто відгукнувся на цей запит. Ми працювали за звичайним нашим планом, тобто це аеророзвідка, це виявлення позицій ворога в першу чергу. Того, що ворог відходить далі в тил. Це як виявлення позицій, передача та коригування артилерійського вогню за можливості, щоб наносити максимальне ураження. От, а коли ми побачили інформацію, що цивільне населення, наші громадяни потребують допомоги, тобто тут вибору навіть як такого не було, ми припинили звичайну свою роботу і спрямували всі наші зусилля саме на порятунок цієї родини. І ви прив'язали до дрона пляшку з водою, да? І отак три рази літали? Так, так. Ну, загалом, ці ж дрони, вони не військового призначення, ті квадрокоптери. Але в умовах війни ми вже пристосувалися. Є системи скиду під гранати, підвоги, подарунки в лапках окупанту, ворогу. От. Тобто просто бойовий снаряд був замінений на пляшку води. За вагою вони приблизно однакові. Тому просто ми підібрали пляшку води, яка підходить за своєю формою під наше обладнання, і просто полетіли допомагати. Ну, цей момент, як ти скидаєш пляшку води, він настільки щемливий, тому що, ну, не віриться, що ти туди прям у вікно, це має бути така міткість. Як це вдалося? Розкажи, це насправді дуже складно, я так розумію, правильно? Так, і не з першої спроби отрималось. Я, коли побачив цю сім'ю, я вибачився, що так сталося. Не знаю, може, в деякій мірі майстерності не вистачило, хоча опит великий, ну це все. Ну, я не знаю, це як стріляти там зі зброї, ну ти можеш, але от точно в десятку попадати. Те віконечко, воно не таке велике, як здається. А скільки спроб було, що вода полетіла в воду? Перші дві, вони пішли не за призначенням. Потім ми, ну як уже на практиці ми зрозуміли, в чому наша помилка, внесли деякі корективи, та далі вже три наступні спроби, це 100% влучання та ставка води. А ти потім допоміг рятувальникам, показав, як до них пливти, да, до цієї родини і їх врятувати. А можеш розказати, як тривала оця от евакуація, і що там разом з ними ще було 11 людей евакуйовано, і ти мені попередньо казав, що чоловік кілька годин з собаками тримався за їх дах на воді. Після чергового виліту, тобто цей весь процес, одна спроба займає десь приблизно півгодини. Підготувати обладнання, замінити батареї, 3,5 до 4 кілометрів. Туди треба летіти, потім там ще треба стабілізуватися, кинути саме пляшку і повернутися додому. І оце цей весь процес, він займає приблизно десь хвилин 30. І після чергового виліту просто помітили, що чоловік, він був у човні на веслах. І його просто несло за течією. Навіть батька цієї жінки, наскільки мені відомо, його так само унесло за течею, але він був евакуйований вже десь пів на 11-ту. Тобто його врятували, на щастя? Його, так, його, звісно, в ітогі. Його врятували, його успішно евакуювали. От, але якщо Катерина з дітьми була на березі десь годині о 5-й, то її батька евакуювали тільки десь близько 11-ї. І що це чоловік з собаками? Що в нього там? Дві собаки? Три? Скільки було собак? Три або дві. Чесно кажучи, ну, я не можу сказати, що тут є більш важливе життя або менш важливе. Ну, я не зачепилося мені. Дві – це точно. А у цієї сім'ї ще два коти було. І за одну спробу, ну, виходить, цей чоловік, він фактично несло за течією, за допомогою весла. Він трохи змінив кут нахилу, і все, що йому вдалося, це зачепитись за дах будинку. І він там перебував так само до самої евакуації десь приблизно години три. Він перебував там, періодично обливав себе водою, собак водою. Дуже спекотно, да, у вас? Так, так. Угу. І ще від води ще спекотніше. Розкажи, будь ласка, про те, що ти бачиш у воді. Дуже багато є таких болючих повідомлень про те, що трупи плавають загиблих, і людей, і тварин. Кладовище затопило, і все це підняло нагору. Ти щось таке бачиш, ні? Ні, я не знаю. Можливо, це через сильну течію. Тобто, ну, так, щоб
от спостерігати. Особисто я не спостерігав. От, але я теж таку інформацію десь чув. Ну, вона, якби я не можу її підтвердити, але логічно, якщо думати, то це дійсно так, тому що течія дуже потужна, затоплено дуже багато територій, люди евакуйовувались, ну, просто через звичайну ситуацію. І тому, якщо у когось було якесь худоба тварини, ну, ти ж корову з собою не забереш. А вода стрімко підіймалася? Так, да, дуже-дуже стрімко. Конкретно от в нашому районі, це навпроти Олесок, напроти міста Херсона, там є як дачний кооператив такий. Ну, до прикладу, там за дві години рівень води піднявся від середини першого поверху до даху другого поверху. Тобто, як це виміряти, я не знаю, скільки це метрів. Я просто кажу, що бачив. Це звичайний, ну, двоповерховий будинок, частний сектор. Якщо, ну, наприклад, станом на 9-ту годину це було по вікна першого поверху, то станом на 11-ту годину це вже просто по дахи було все затоплено. Я десь бачила на відео, що навіть, ну, до крон дерев за них чіпляється сміття, а вода піднімається до електропроводів, да? Ну, тобто, так, щоб врятувати... Так, це видно, може, частково видно навіть на тому відео, я просто не знаю, як його там монтували. От, тобто частково навіть видно на тому відео, де ми кидаємо пляшку води. Дерева, за них просто, ну, чіпляється таке мілке сміття. А ти сказав, що не знаєш, хто монтував це відео. Це не ви виклали? Ні. А знаєш, хто? Ні, не знаю, але я так можу сказати, що це грубе порушення правил безпеки, особливо в такій ситуації. Тому що, розумієте, виклали це відео, сама евакуація ще не сталася. Ворог так само це бачить. І нічого йому не заважало підняти свої коптери, спостерігати просто за ситуацією і в момент, коли була безпосередньо евакуація, нанести вогневе ураження. Всі ми дуже за це переймалися. Тобто я навіть не знаю, хто розповсюдив це відео. А де ти взагалі росіян бачиш, де окупаційні війська, їх затопило, позиції, де вони перебувають? Ти бачив, щоб вони евакуювали людей, чи може навпаки бачив, що вони відмовляються їх евакуювати? Розкажи про це. Евакуюються вони лише самі. В перші години після катастрофи виїхала важка техніка, тобто вони просто тікали. А піхота, вона ще там залишилась. На мою думку, це для того, щоб мати змогу ще витягти якісь боєприпаси, які вони там позаховували по всім місцям. От, тобто піхота там є, вони себе вільно почувають, вони собі забирають найлакоміші місця, якщо це можна так назвати. А вони не допомагають людям? Ні, не спостерігав, щоб вони комусь допомагали. А немає в тебе такої інформації, може ти бачив, що вони відмовляються евакуювати людей, у кого немає російських паспортів? Ну, це за інформацією від місцевого населення, тобто є, ну як, ми ж одна, якби велика сім'я, то за інформацією від побратимів, от, там є родичі і ті, хто не отримував російські паспорти, тобто до кінця, якби вони з нами, вони ще в складнішій ситуації, тому що їх просто відмовляються навіть спілкуватися з ними. В двох словах це так: піди отримай паспорт, а потім ми будемо за тебе піклуватися. А от коли йдуть наші, ну, якби, я розумію, що ми зараз не можемо масово вивезти всіх людей, це якісь поодинокі лодки, які через дуже велику течу намагаються туди пропливти, але от росіяни, вони обстрілюють, коли ми людей евакуюємо, ні? От ти щось таке бачив? Так, вчора було, я не знаю, приблизно в 3-й годині дня чи о 4-й були обстріляні район Набережний, район Річпорту. За інформацією, яка в загальному доступі, мені відомо, що там є поранені. От, з якою метою вони це роблять, мені, на жаль, не відомо, але саме по точках, де йде евакуація. Саме по цим точкам вчора були обстріли. Санто, а ми можемо під кінець розмови назвати твоє ім'я, і щоб ти трошки розказав про себе? Те, що можна розказати? Трошки? Ну, звати мене Олег.
31 рік. На службі я з 2017 року пішов за контрактом. А давно аеророзвідкою займаєшся? Аеророзвідкою ми займаємося з грудня місяця, тобто трохи більше, ніж півроку. А я знаю, що ти херсонський парубок. Правильно, місцевий? Так, так. Я народився в місті Херсоні. Проживаю трошки за межами міста. От, але народився я тут. І все життя, ну, за винятком освіти, яку я здобував в Києві, я пробув тут. Твій дім зараз, ну, на щастя, не підтопило, да? Чи затопило? Ні, на щастя, що батьківський дім, ну, вони в будинку п'ятиповерховому живуть, це квартирний будинок. Угу. У них, слава Богу, все гаразд, до них вода. На наш берег, на правий берег, що стосується саме міста Херсон. Тобто за область я не можу указати, бо я не бачив і не був. А що стосується міста Херсон, от від Антонівського мосту і на захід, дуже постраждали ці перші райони. Там теж йде частний сектор від того Антонівського мосту. Тобто як дачі з тої сторони, які були затоплені по дахи, так і з нашої. Тобто, ну, це просто катастрофа. А так, ну, вода десь метрів на 50-70, може так, трошки, як берегову лінію міста зачепила. От. Ну, на даний час вже вода трохи уходить. Ти це бачиш, коли вилітаєш, да, от останній раз? Да. Тобто, ну, рівень води в самому місті, він спадає. Але там, на тому березі, це, ну, це жах. Наприклад, такий населений пункт, як Солонці, він майже повністю затопив. Повністю під водою заходить. Я чую, що тебе вже там кличуть, бо ти ж на чергуванні, на позиціях. Дякую тобі, що погодився з нами поговорити і розказати, як зараз ти рятуєш, допомагаєш людям рятуватися на лівому березі. Ми безмежно тобі вдячні за все і твоїм побратимам. І віримо в перемогу. Скоро будемо святкувати. Дякую тобі. Так, крок за кроком. Дякую вам. Приємно було поспілкуватися. Гарного дня та бережіть себе. Героям слава.